Співчуття, експертність, довіра. 12 травня світ відзначає Міжнародний день медичної сестри. Вперше його відсвяткували 1965 року. Дату обрали не випадкову. В цей день народилася засновниця першої школи сестер милосердя Флоренс Найтінгейл. За даними Дніпропетровської обласної державної адміністрації, у регіоні працює 21 тисяча медсестер. З них близько 70 цілодобово задіяні в зоні COVID-19 обласної клінічної лікарні імені Мечникова. 12 травня в стінах медзакладу з професійним святом вітали братів та сестер милосердя. Співпраця лікаря і медсестри в операційній, вона невід'ємлива. Вони як в тандемі працюють. Так, якщо операційна медсестра розуміє лікаря і вона знає, що йому потрібно дати, коли йому потрібно, вона розуміє хід операції, то операція буде успішна. Сказати, що вона легка, ні, це не легка професія, але якщо нею жити і її любити, то вона буде не важкою, але коханою. Ми їх дуже любимо і признательні за ту роботу, яку вони виконують кожен день. Вони роблять це все з душою, не дає людям остатися один на один з болезнью в саму тяжелу минуту. Дуже хочеться, щоб государство оцінило наш труд і обов'язково ми всі відчували в цьому обществі людьми номер один. І пандемія стала викликом для медичних систем багатьох країн світу. Уряд України впровадив обов'язкову доплату медикам, які працюють із хворими на COVID-19. За даними Дніпропетровської обласної ради, 7 травня лікарі області отримали доплату з державного бюджету. Додаткові кошти нарахували 84 працівникам з трьох лікарень області.